Друзі, мої вітання. Хочу вам показати ще один варіант рамконоса. Рамконос під українську рамочку. По спорції, в принципі, все те саме, що дадановський, що під рутовську рамочку. Так що зборку, в принципі, ви можете побачити в попередніх роликах. Тут я хочу на прикладі даного рамконоса показати, яких змінів торкнулись абсолютно всі рамконоси. Дивіться, по-перше, трішечки змінив я ручку, довжину того маятника. Тепер рамконос більш збалансованіший. Підняли вісь вверх, так що він вже менше гойдається. Тому що попередня, перша версія була трошки така не зовсім добре збалансована. От. Я вирішив внести такі зміни. Ручка укорочена, вісь піднята вверх. Зараз він себе веде зовсім по-іншому, набагато збалансованіший. Так, тепер ще які зміни у нас відбулися. Кріплення самого маятника. Якщо спершу я кріпив на ножку меблу М6, то зараз я перейшов на такі болти. От, болт довжиною 30 мм. Ось так він виглядає. З'єднання отаке. Вкручена муфта. Зсередини контрагається. Мені здається, що так просто більш надійніше буде з'єднання, ніж на ножці М6. Хоча на ножці воно також добре є. Просто не було можливості зсередини зафіксувати, законтругаяти. От, ще от такі от зміни відбулися. Так, ще тепер. Зсередини тепер в рамконосі ще є такі ленти, які служать як обмежувач кута відкривання. І я думаю, також така штука, яка розгрузить самі завіси. От, і не буде якби такого ризику виламати саму дверку. Так що отакий от рамконос вийшовся під українську рамочку. Такий вигляд він має всередині. На 6 рамочок. От. До речі, досить так непогано вийшовся. Зараз хочу його трохи пригрузити, показати вам, як він себе при загрузці веде. Зараз медом загрузимо його, покажу вам. Так, друзі, дивіться, з медом трошки виникли проблеми. Ну, нічого страшного, в мене є майстерній акумулятор автомобільний. Вага якого складає 19 кілограм, 200 грам. Приблизно як 6 рамочок з медом, так? Давайте зараз ми його нагрузимо, подивимося, як воно себе буде вести. Так, ну от, якось от так от. Так, ну треба бути досить таким міцним хлопцем, пасічником, так? Так, ну що, друзі, от рамконос пройшов випробовування акумулятором. Залишилось тільки ще випробовування медом провести, так? Дивіться, недостаток ось цієї ручки маятникової, так? Коли, наприклад, ми забираємо не всіх 6 рамочок, а там, наприклад, 2-3 рамочки, і зміщуємо їх всі під одну сторону. Тоді в такому випадку буває, що рамконос може от змінити трішечки свою геометрію. От. Так що бажано рамочки розміщувати посередині, так щоб у нас була вісь, центр рівноваги на осі. Так що, в принципі, ну, в процесі експлуатації, я думаю, що всі плюси-мінуси одразу проясняться. А наразі от такий получився рамконос під українську рамку. Кому сподобався даний рамконос, ставимо вподобаєчку,
Також підписуємось на канал, не забуваємо. Нажимаємо там всі колокольчики, як положено. Давайте по подорозі.